Зупинився перекусити, купив куштуку таку, сендвіч, пивко, місто, ще кіт дід припаркувався, всю атмосферу спорту. Такий ресторан. Змучився, що капець ноги болять. Холєра, блях, муха, ноги. Портфель 300 кілограм. Зайшов поїсти, взяв хамон вже настоящий, їхні картоплі фрі, яйця і пиво. Угу, хліпок, їм і шуруй далі. Дев'ятий день Каміно, до Сантьяго йду. Вже в місті Бургус. Така площа, красота, багато людей. За сьогодні бачив більше людей, навіть на цій площі більше людей, ніж за всі 8-9 днів моїх. Старту від Сан-Жан-П'єдепор з Франції. Тут приблизно вже десь 400 кілометрів пройшов вже. 350 десь так. Такий собор бургурський. Красота. У середині був, поставив печатку собі, паспорт. Маю іспанське печення, такі штучки попробую перший раз, має бути прикольне. І суперводичку їхню, суперову, кас, з апельсином. Пробував з лимоном і з яблуком. Всі 4 мають бали, 4 плюсом приблизно. А печенька най буде 3, я ще не пробував, щоб вже не виставляти оцінку. Думаю, що добрі, рифльоні такі. Класні мають бути. О, відпочиваю. Сьогодні 41 кілометр пройшов пішком. Ноги просто відвалювалися. Я вже в тапочках йшов останніх 10 кілометрів. Невозможно було витерпіти біль. Носки зжали, капці не дуже круті. І все. Відпочинок. Малі бігають, красота. Сьогодні день двіжухи в мене, а так тишина і спокійствие. По полям, по лісам, через річки, по дорогах різних.
вийде звук. О, зараз буде розігрів. Сьогодні прийшов 41 кілометр. Ноги боліли, що навряд ли, що прийду ще далі. Хоча б 20 завтра. Довго готується. О, пішла жара. Я поїв хамону, пиво випив. Чути музику? Так. Ще ключі звук. Чути. Льов. Є, тепер чути. У тебе розстав май бік. Що смердить циклинів. Е? Комусь в ресторані концерт і вся площа тут така, ну. Зібралося людей повно між домами. Така площа одна є. Я йшов, чую такий галас, щось такий, як сперечник якийсь. Що там є? Ну, не чути музику було. А потім заглянув, і тут музика, людей. Дує, сьогодні був цей 41 кілометр пройшов. Ноги ледь-ледь дійшов. Місто таке велике, 10 кілометрів треба було. Я таку взяв дорогу, що треба було йти цими. Якимось заводами, такими різними фірмами. По пів кілометра, по 2 кілометри одна фірма. Завод. Гало, що ну. І таке, заселився Альберг і херня. Ну, не сподобалося, тепер дві зірочки поставив йому. І таке. Поїв. Та сьогодні їв десь кафе якомусь, яку штучку цей курячу. О, співають. Чути галас? Проти моя, яка йду цілий день лісами, полями, то тут гала шану для мене. Дід ще з боку. Без потреби. Барабани. О, ти таке, ти... Нормальна погода, добре, але ноги болять, що каперзі, і ліва болить. Я ж в тапочках пішов в останні кілометри, ледь. Дід казав, каже, догнав мене, ну, пішли одним чуваком, рано зустрів. Десь в 6 годині я вийшов, зразу в 5 чимось, 6 тату дзвонив. І цей чувака зустрів десь у лісі, на лавочці такі, ну, бесідки таке. Я думаю, звідки він стартанув? А то німець оказався, що там спав, ну, на цьому, в спальнику. Йде 3 місяці з дому, з себе, з міста, десь біля гамбургера. 3 місяці йде до сюди, до Сантьяго. І таке. І француза потім зустріли одного, разом йшли скоро. І француз каже, потім каже, я сів десь на лавочку, в дому місці поїв, ти сів на лавочку. Француз кричить, що здалека, що там вода є чи що є. Прийшов, вернувся до мене за пів кілометра чи там 100 метрів. Каже, йдем в воду, щоб ноги під воду поставити холодну. Каже, 10 минут під холодну воду тримай, каже. Біжуха. Така велика тут церква велика, така потужна, що капець. Поставив печатку у неї. Тут людей навіть на цій площі, навіть на цій площі, більше, ніж я всіх бачив за ці дні місці. За місці днів бачив менше людей, чим на площі ці маленькі. Та ж кафе там, це, музика, ну, кафе музика. На вулиці так, ну. Бо там якесь кафе всередині.
Там на площі, там, де коло церкви, теж концерт якийсь, але там музики нема такої драйвової. Я пішов шукати знову цю локацію. Думаю, десь якусь вуличку заходив, десь була така музика. Пішов, слухаю, прислухаюся, де там ті барабани, музика. Найшов, дивиться. Там, каже, молоде музика, і каже, але таке, церковне більше. А тут віжуха така, серйозна. Сьогодні тітка була, щоб вона і мене бачила, з ЮАР. Африканка, дід казав француз, я йду різко за нею, каже, мені якраз йде все добре, каже, ну, що йде скоро за тіткою тою з Африки. Іспанця сьогодні буде у нас ночувати в пам'яті, ну не пам'яті, такі маленькі, як купе, іспанець є вже. Таке. Йоу!